Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм, святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. В той час приступили до Ісуса фарисеї та садукеї і, спокушуючи Його, просили, щоб Він їм показав знак з неба. А Він у відповідь сказав їм: «Як настане вечір, ви кажете, буде гарна погода, бо червоне небо, а вранці сьогодні буде негода, бо небо щось червонясто похмуре. То вигляд неба ви розумієте і розпізнаєте, і вмієте розпізнавати, а знаків часу ви не здатні розпізнавати? Рід лукавий і перелюбний шукає знаку, але знаку йому не дасться, хіба що знак Йони. І покинув їх, і пішов звідти. Коли перепливали його учні на той бік, забули взяти хліба. Ісус сказав їм: «Глядіть, бережіться закваски фарисейської і садукейської». У сьогоднішній Євангелії поряд з Ісусом бачимо дві категорії людей – фарисеї і садукеї та учні Ісуса. Ці дві групи людей є поруч з Ісусом, поруч з Господом, і неодноразово також бачили чуда і те, як Він діє, те, як Він про себе говорить, свідчить про себе самого. І, звісно, через Нього, як Отець, свідчить про те, що Він є тим помазаним Месією, Христом для вибраного народу і для нас, люду Божого. І, звісно, бачити чуда завжди залишає запитання. Або, може, так захоплює нас, каже нам зачудуватися навіть тоді, коли ми не знаємо, як на них відповісти. Але цікавим є ця впертість фарисеїв і садукеїв, які з однієї сторони є вчителями, є побожними людьми, які живуть з Богом і в Бозі, але з іншої сторони, через брак смирення, любові до правди, не вміють вслуховуватися в слова Ісуса. Бачать, що чинить, але ще хочуть інших знаків. Чому ж тоді не інтерпретують або не шукають відповіді, пояснюють те, що вже бачили, те, чого досвідчили? Чому в іншому місці, коли люди захоплюються, коли є небезпека, що Ісус буде мати багато нових учнів, вони починають говорити, що Він проголошує або чинить чуда Велзевулом, бісівським князем, що не чинить Божою волею? Чому не вміють захопитися? Чому шукають знаку, так як чуємо сьогодні в сьогоднішньому Євангелії? І до учнів, так само, як і до фарисеїв і до садукеїв, Ісус говорить дуже прості слова. В щоденному житті ми навчилися розрізняти знаки через те, що спостерігали, тому що бачимо і тому інтерпретуємо. Чому ж цей досвід щоденного життя не перенесемо також і до духовного життя? Чому не бачимо цього прогресу в нашому духовному житті навіть через конкретні намагання нашої поправи, які робимо в кожній нашій святій сповіді, коли зустрічаємося з милосердним Ісусом? Чому намагаємося шукати від Господа і спокушувати Його якимось іншим знаком, недооцінюючи те, що Він уже зробив для нас, не дякуючи і не прославляючи за те, що Він чинить? І інші слова, власне, перестороги, які Ісус говорить до своїх апостолів, слова пов'язані із закваскою. Забули взяти хліб. Тобто будуть мати конкретну людську потребу, голод, відчують голод, але забули взяти хліб. І пересторога Ісуса відходить далеко, каже, робить фарисеїв і садукеїв та книжників для своїх учнів притчею. Каже, не будьте, бережіться, власне, закваски, бо фарисеї, книжники, садукеї вже є хлібом,
Але на якій закварці вони є зроблені? На їхній впевненості, на їхньому власне знанні Бог має об'являтися або проявляти себе в нашому житті в такий або інший спосіб. Неначе диктувати Богові, як він має діяти в житті людини, а не бути відкритим на дію Бога в щоденному житті. Глядіть, бережіться закваски фарисейської і садукейської, цієї впевненості. Ця закваска для нас може бути також і стара людина з її похотями і немочами, замість тієї нової, переміненої Господом. Господи Ісусе, дякуємо Тобі за дар віри. Через цей дар усвідомлюємо, що кожен наш день, розпочинаючи з Божественної літургії, в нашій молитві, ми знаємо, що цей день і все, що в ньому буде, все, що з нами станеться, кого зустрінемо, чи це є приємні зустрічі, чи це можуть бути болючі зустрічі, Ти є поруч нас. І це все є для нас корисне, і це все є для нас потрібне, щоб ми щораз більше Тебе любили і Тебе шукали. Допоможи нам, Господи, не зійти з цього шляху, на який Ти нас поставив. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.